Вітаю! Це програма «На перший погляд» та я її ведучий Ігор Петренко. У цій студії ми розбираємо політичні розклади та показуємо, що не все так просто, як видається на перший погляд. Сьогодні ми будемо підбивати політичні підсумки року, зокрема, точніше, в першу чергу для українських політичних партій. Зокрема, спробуємо визначити, хто з них що здобув, а хто з них що, відповідно, втратив у 2020 році. Ну, а також спробуємо спрогнозувати, що чекає на провідні політичні сили або, можливо, на певних навіть джокерів, і загалом, як це відіб'ється на нас з вами у 2021 році. Тему здобутків партії в 2020 році продовжать наші журналісти. Журбою радість обнялася, так можна описати результати місцевих виборів для партії «Слуга народу» у 2020 році. Журба, оскільки «Слуги» не отримали такої загальнонародної підтримки, як партія Зеленського під час парламентських виборів. Радість, бо раніше їх представників зовсім не було у місцевих органах влади. Сам Володимир Олександрович використовував власний авторитет і як міг розігрівав інтерес електорату до «Зелених». Навіть провів опитування про легалізацію марихуани, довічне ув'язнення корупціонерів, створення економічної зони на Донбасі, скорочення депутатів та використання безпекових гарантій Будапештського меморандуму. Загалом рік для ЗЕ виявився важким, адже увесь час доводилося гасити скандали навколо своєї фракції. На початку року Євген Брага радив пенсіонерці продати собаку, щоб заплатити за комуналку. У квітні, попри карантин, члени фракції ЗЕ ходять до ресторану «Велюр» нардепа Миколи Тищенка. Скандали сексистські із бабою робочою, корабельною сосною. Олександр Корнієнко та Давид Арахамія стали інтернет-мемами за висловлювання про жінок-однопартійок. Експерти помітили, що ці та інші казуси били по рейтингах пропрезидентської сили. І політичні конкуренти скористалися ситуацією, щоб завоювати собі більше прихильників. Якщо європейська солідарність Петра Порошенка здобула собі додатковий електорат у західній частині України, то ОПЗЖ Віктора Медведчука відкусила пиріг на Сході. Гарний результат продемонструвала і Батьківщина, яка посіла другу серед партій позицію. На відміну від ЄС та ОПЗЖ, Юлія Тимошенко не заявляла про свою перемогу, але відчутно взяла більше, ніж партії Медведчука та Порошенка. Тим часом українці цього року помітили, що президентська монобільшість у парламенті не така вже й монолітна, як виглядала на перший погляд. Окремі депутати показували характер і голосували не так, як сподівався Володимир Зеленський. Не в останню чергу через вплив Ігоря Коломойського. Неслухняним депутатам президент час від часу погрожує розпуском парламенту. Але твердої гарантії, що цей метод завжди діятиме, ніхто дати не може. Між тим, політологи говорять, що результати місцевих виборів 100% повторять майбутні вибори парламентські. А розбиратись у цих складних питаннях щодо того, що здобули, а що відповідно втратили політичні сили, будуть допомагати юрист, політичний та економічний аналітик Андрій Вигиринський. Пане Андрію, вітаю вас. Дякую, що завітали. Та політолог, кандидат філософських наук, майстер політичних афоризмів Валентин Гладких. Вітаю вас, Валентин. Добрий вечір. Ще раз дякую, що звітали. Тема непроста, складна, але ми маємо спробувати її максимально просто пояснити для наших глядачів. Ну от я пропоную почати з відного такого запитання з приводу того, що ви от запропонували свій варіант топ-3 найуспішніші і топ-3 найменш успішні політичні партії у 2020 році. Ну, давайте, пане Андрій, з вас почнемо. А чому не з майстра афоризму? А майстра афоризму не треба підготуватися. Він якраз, ну, дивіться, афоризми, вони народжуються відразу. Тобто він має чи володіти... А він відреагує на вашу позицію і народиться афоризм. Стендапера. І тоді от відразу, апа, Валентина, і Валентину вистріл. Ну, цікаве питання з приводу топ-3, тому що потрібно, мені здається, в таких аналітичних бесідах про здобутки партії треба визначати, по-перше... Критерії. Ну, не стільки критерії, а яку ціль ставила перед собою партія і як наслідок, чи вона її досягли. Бо абсолютно не факт, що ту ціль, допустимо, яку ми з вами відсторонено вважаємо, що ця партія повинна була б здобути в цьому році, що вона для себе її насправді ставила. Це раз. І друге, чи була можливість її здобути. Тому що, допустимо, для ряду нових молодих політичних партій говорити про те, що в 2020 році вони могли пройти в парламент за відсутності виборів в парламент, в принципі, говорити не доводиться. Ні, безумовно. Ми не говоримо про ці критерії. Давайте так, що це ваше суб'єктивне враження на основі ваших критерій, а далі, коли ми будемо вже йти про детально кожні політичні сили, ви тоді зможете розширити свою думку. Де політичні партії могли себе реалізувати. Ми можемо дати відповідь на це питання на місцевих виборах. З огляду на результати місцевих виборів, всі політичні партії, які представлені в парламенті, фактично здобули ті чи інші перемоги, локальні чи регіональні, тому вони апріорі протягом останніх декількох місяців подавали в кінці року свої результати як перемоги. Це з їхньої точки зору. Найбільш успішною з точки зору політичного майбутнього партії у 2020 році була партія «Голос». Я про це говорю відповідально, тому що вона виправдала очікування всіх своїх виборців і, як мінімум, всіх своїх прихильників. Так. І, майже це... нічого не здобула, так? Бачите, Ігор, і ваші очікування вона теж виправдала. Тому тут співпало все. Вони не розраховували, їхні виборці не очікували, і результат досягнутий, і вони виявилися ефективними. Всі решта політичні сили, так чи інакше, в більшій мірі, мені здається, все-таки ті, хто сьогодні знаходиться в опозиції по відношенню до монокоаліції, якщо ми все-таки проєцюємо ситуацію на парламент, вони покращили свої позиції порівняно з роком парламентських виборів, тому що все-таки для них був багато в чому 20-й рік був більш неочікуваний з точки зору результатів. А раптом зелені дійсно устоять ще один рік і виступлять на місцевих виборах вкрай потужно. Тому мені здається, що в цілому точно переможець у нас – це голос. Всі інші політичні сили розділяють між собою друге, третє, четверте, п'яте і десяте. Аутсайдери тоді, топ-3 аутсайдерів. І знову ж таки тут голос очолює, так? А от аутсайдер? Ні, чому? Дивіться, не можна бути переможцем. Хоча в випадку голосу можна бути і переможцем, і аутсайдером. От я думаю, що Валентин з точки зору філософських підходів може пояснити, що таке можливо. Я думаю, Валентин, мало того, що пояснить, він ще підсилить мою позицію з приводу фракції і партії «Голос» і роз'яснить насправді, що в силу їхньої політичної гнучкості для них бути і аутсайдерами, і лідерами – це, в принципі, одне і те саме. Гаразд, тим не менше, все одно. Тим не менше. Об'єктивності заради, мені здається, що до певної міри своїх очікувань від місцевих виборів, як від єдиної, скажімо так, процедурного моменту, де партія могла себе реалізувати, не виправдали «Слуги народу», для себе в тому числі і для їх виборців. «Слуги народу» репутаційно все-таки, розумієте, тут... Давайте поки що без пояснень, я розумію. Тут є питання в тому, що чому мова йде про слух. Не від того, що в них фіаско, від того, що очікування і місце, яке вони займають в суспільно-політичному житті, воно... Це вершина, це Еверест політичний, який в цій країні не досягав в парламенті ні одна політична сила. Тому, власне кажучи, коли ми говоримо про парламентське життя «Слуг народу», я говорю про парламентське життя «Слуг народу», то мені дуже прикро, але це було очікувано, що за 20-й рік все-таки в цій політичній силі відбуваються ті процеси, про які, на жаль, ми застерігаючи говорили. І про яких ще ми поговоримо трохи далі. Але вони деструктивні в частині самої діяльності партії, раз, і вона не збирує самостійно голосів для голосування. І це, як мінімум, протирічить всім очікуванням, хоч їх виборців, отак, не більше, не менше. Гаразд, зрозуміло, дякую. Пане Валентине, до вас те ж саме питання. Топ-3 успішних, топ-3 неуспішних. Можна без таких довгих пояснень, тому що ми потім все одно кожну партію будемо по кісточкам розбирати. Я би тут просто на два щабли розвів би. Питання перше – це робота Верховної Ради України, відповідно, робота коаліційного уряду, в даному випадку уряду, який сформований монобільшістю. Оскільки попри зусилля решти політичних сил, які представлені в парламенті, монобільшість збереглася, і на сьогоднішній день немає необхідності формально створювати коаліцію, чого дуже, мабуть, хотілося б і партії «Голос», бо вони там стають одними із першими в черзі на гіпотетичну коаліцію у разі припинення монобільшості. І я думаю, що той факт, що вони змогли зберегтися, це вже є досягнення. Тому що, насправді, турбулентність була дуже великою, починаючи від коронавірусу і закінчуючи взагалі цими наслідками соціально-економічними, соціально-політичними, які за собою це потягло. Тому їм треба віддати належне, що все-таки вони, знаєте, спасибо, що живой. Тобто в їхній ситуації зберегтися як монобільшість, в нинішній ситуації, це вже є успіх. Далі, відповідно, чи посилили, чи послабили свої позиції їхні основні опоненти в парламенті. Знову ж таки, ми сказали, що у разі продовження цих тенденцій, про які говорив Андрій, що там можливо буде бракувати голосів. Добре, голоси може бути бракувати, але вони можуть їх добирати і добирають, слава Богу, без переформатування коаліції. От якщо виникне необхідність формувати коаліцію, то я думаю, що гіпотетично переможцями може стати в першу чергу Юлія Володимирівна Тимошенко, яка також стоїть ще поперед голосу, тому що на відміну від голосу вона реально хоч знає, що робити, а не просто розмірковувати про все глобальне і конкретне конкретно ні про що. Ну, але поки що цього не стало. Це означає, що в залежності від переформатування коаліції в Верховній Раді України, гіпотетично, ну, дві політичні сили можуть від цього виграти. Ну, це, в першу чергу, Батьківщина і гіпотетично Голос. Європейській солідарності нічого не світить в цьому парламенті, ну, за будь-яких розкладів, навіть токсично для формування коаліції. ОПЗЖ так само є токсичними для формування коаліції, тобто нічого не буде. Далі, всі ці розмови про гіпотетичні дострокові парламентські вибори. Ми з огляду на результати місцевих виборів, взагалі на соціологію, прекрасно усвідомлюємо, що навряд чи поміняється розкладка. Ну, себто все одно буде, якщо формуватися нова коаліція, все одно вона не сформується без слуг. І прекрасним підтвердженням цьому є зараз ті більшості, які формуються на місцях, де значна частина формується якраз за участі «Слуги народу», та сама «Батьківщина», ті самі локальні проекти. Тобто, в принципі, знову ж таки бачимо, що і ОПЗЖ, і Європейська солідарність, як такі два полюси, вони є достатньо токсичними для утворення коаліції. Тобто, говорити, що вони в такий спосіб поліпшили своє стратегічне положення на загальнонаціональному рівні, мені доводиться визнати, що ні, не поліпшили. Тобто, в даному випадку можна сказати, що вони є невдахами. Але... То ви їх відносите до аутсайдерів? На цьому рівні так, але якщо ми зробимо крок назад, ну, і подивимося під розрізом результатів виборів до органів місцевого самоврядування, то картинка трохи поміняється. Знову ж таки, треба віддати належне слугам. Так, вони не здобули і не повторили такого результату, який був на парламентських виборах, але це закономірно. Є таке поняття, як регресія до усередненого. Ну, тобто, якщо у вас якісь показники виходять за середні показники, ну, за середній розподіл, майже нормального розподілу, то з необхідністю вони повернуться. Тому, ну, екстраординарна ситуація 2019 року, вона не могла повторитися. Тому «Слуги» набрали стільки, скільки мали набрати, ну, з огляду на цей нормальний розподіл. Але не можна не відзначити реконкісту, умовно, ОПЗЖ. Ну, тому що вони відіграли зараз на сьогоднішній день свої базові електоральні регіони. Але чи вони розширили ці регіони? Ну, питання дискусійне. На сьогоднішній день можемо говорити лише про те, що повернули собі. А я думаю, що з огляду на ті самі президентські амбіції того самого Бойка, у них є більше амбіцій. Але на сьогоднішній день вони поки що не задоволені. Якщо ми подивимося на європейську солідарність, то так, вони зараз навпаки зміцнилися в своїх електоральних базових регіонах. Але ці базові електоральні регіони скоротилися, розумієте? Тобто це вже потрохи нагадує електоральне якесь гетто. Тому, знову ж таки, стратегічно я би не говорив, що це для них стало перевагою. Ну і треба віддати належне і сказати, хто ще гіпотетичний переможці. Ну, це ті політичні партії, які за результатами цих місцевих виборів зараз чітко декларують, артикулюють своє бажання і претензії на якесь загальнонаціональне лідерство. Передусім, це Кличковський удар. Ну, знову ж таки, як там буде далі, невідомо, але гіпотетично вони мають представництво за межами Києва. І, ну, я думаю, що в даному випадку можна ще назвати за майбутнє, знову ж таки, є якісь базові регіони, чи вистачить їм для того, щоб розширитися, масштабуватися, я не впевнений. А говорити про успіхи якихось локальних проєктів місцевих, ну, там, ну, окей, ну, Труханов виграв вибори в Одесі, ну, в Одесі він красавчик, ну, так це ніхто не сумнівався, це, ну, грубо кажучи, закономірний результат. Те саме стосується, там, Вінницька європейська стратегія Гросьмана. Ну, добре, ну, там, в Харкові. Але проблема цих політичних сил, що, як правильно сказав Андрій, що вони, то, звичайно, виконали обіцянку і всім виборцям очікування, і свої власні, але масштабуватися і вийти за межі цих регіонів вони навряд чи можуть, але вони і не ставлять таку задачу, тому не можна говорити про те, що... Гросьман з вами зараз не погодився. Та Гросьман, ну, може згодно говорити, але, ну, слухайте, це збиті льотчики, які, ну, все, якби, це адмірал Бенсон, да, тобто 40 бойових вилітів і ні одної посадки. Гаразд, ми ще до цього обов'язково повернемося. Давайте більш детально тепер розберемо першу чергу парламентські політичні сили, ну, максимально коротко, але змістовно. А потім поговоримо вже позапарламентські і про певних джокерів, які можуть виникнути. Давайте от про «Слуги народу». Ви вже почали, пане Андрію, частково про це говорити. Що їм вдалося, а що не вдалося в 2020 році? З точки зору діяльності парламенту? Не обов'язково парламент, як партію. Ми розглядаємо партії з точки зору їх партійного будівництва, тих функцій, які вони, відповідно, мають виконувати. Якщо вони парламентські політичні сили, очевидно, що їх функціонал, він трошки змінюється, трансформується. Я дозволю трошки розвити думку, яку озвучив Валентин, з приводу партії «Слуги народу» і ситуативних коаліцій, які мають місце на сьогодні під час перших сесій новообраних місцевих рад. Чому... На моє переконання, один із факторів, який робить «Слуг народу» більш зручними для об'єднання, допустимо, з іншими політичними силами, це в тому числі ті речі, про які ми говорили з вами під час виборчих кампаній, і факти, які нам відомі, це умовні продажі франшиз «Слуг народу» під регіональні еліти. Як наслідок, під брендом «Слуг народу» попроходили, в принципі, ті ж самі люди, які представлені і в інших політичних силах, і за рахунок цього просто відбувається об'єднання двох прапорів, але ідейно не різних за своєю суттю політичних сил і депутатів, обраних до місцевих рад. Але ж зараз є такий інструмент, якого не було минулі роки. Політична франшиза, вона була завжди, правильно? Але зараз є можливість, наприклад, відкликати депутатів за рішенням або осередку, або керівництва партії. І от коли «Слуги народу» визначаться з тим, яку місцеву політику в конкретному населеному пункті вони планують реалізовувати і почнуть застосовувати цей інструмент, от тоді ми з вами поговоримо про те, що він дієвий. Тобто потенціал застосування є, але чи буде в реальності? Але якщо вони захочуть його застосувати, а їм пред'являть, власне кажучи, рахунок, який вже був сплачений, за виборчу кампанію, чи невже виборці думають про те, що настільки совісні всі кандидати на місцевих виборах були, що за неоплачувану роботу самостійно ще платили за виборчу кампанію. Їм пред'являть рахунок. Скажуть, ви інструмент маєте на рівні законодавства, але ми на вашому місці все-таки трохи подумали з приводу того, відкликати чи не відкликати. Це не буде предметом значного політичного обговорення, мені чомусь так здається. Але тим не менше, цьому потрібно віддавати належне, що якщо ми говоримо про «Слуг народу», які готувалися до місцевих виборів, то навіть кандидат в мери міста Києва Верещук, яка говорить про свої прорахунки під час виборчої кампанії і в цілому виборчої кампанії «Слуг народу», вона ж визнає той факт, що в принципі партійним будівництвом в цій партії на рівні місцевої ніхто не займався. Глобально. Можливо, в певних якихось окремих осередках, можливо, в Миколаївщині, де пан Рахамія дійсно займався як мінімум просуванням кандидата в мери, щось було сформоване схоже на партійний осередок. Чи буде він функціонувати далі? В наступному році, протягом прийдешніх 4 чи 5 років до наступних місцевих виборів? Ні, не буде. Тому що про «Слуг народу», як про таких, уже сьогодні, мені здається, можна говорити більш ніж відверто, принаймні про те, що не боячись обговорюється питання того, що сама «Слуга народу» буде трансформована в інші політичні сили, а тому й осередок, той, який створений на місці, і раніше він називався «Слуги народу», він може бути пов'язаний зовсім іншою особою. Так, вихідцем «Слуг народу» в подальшому, але буде трошки по-іншому називатися політична сила. Тому сказати про те, що «Слуг народу» відбулося щось таке, чого хтось не очікував, чи Валентин, чи ви не очікували, в мене язик не повернеться. Це абсолютно закономірні процеси розпаду того, що було створено шляхом штучного об'єднання, ситуативного, в короткі строки. А так відформувалися «Слуги народу», і так вони працюють сьогодні в парламенті. Відповідно, за відсутності центру, вертикалі, які вибудовуються не за один рік, а вибудовуються так чи інакше роками, вибудовуються одними людьми, незмінною, скажімо так, політичного керівництва партії, президії, яка визначає, з якою ми ідеологією йдемо, чи хто в нас займається регіональним будівництвом. Для цього всього потрібен час, для цього всього потрібні професіонали. Цього часу «Слуг народу» не було. Це об'єктивна реальність. Відповідно, якщо його не було, вони не створили нічого. А раз вони нічого не створили, а чваряться, то це ніщо, воно і розпадеться. Так само, як ситуативна форма, в яку воно було об'єднано. Мені здається, це теж закономірний і очікуваний результат. Тому ніхто партійним будівництвом «Слуг народу» в прийдешніх 2 чи 3 роки займатися не буде, тому що це безцільний процес. Він не націлений на результати, і результати від нього не очікують від цього процесу. Все, пане. Гаразд, зрозуміло вашу думку. Пане Миколо, скажіть, будь ласка, дійсно, пан Андрій правий з точки зору того, що сегментація «Слуг народу», вона все більш стає помітною. Зокрема, їм треба отримувати підтримку. Є частина груп в самій «Слузі народу», які достатньо опозиційно налаштовані. Тут можемо згадати пана Дубінського, який ходить на канал і розповідає, що власть плохая, влада, уряд такий і так далі. Начебто він не має відношення до того, що відповідних призначали. Скажіть, будь ласка, наскільки може поглибитися ця далі сегментація, чи може вона призвести до розколу, і за яких умов це може відбутися у 2021 році? Я би просто це задав би в ширшому контексті взагалі партійного будівництва. Треба розуміти, що партійна система і електоральна демократія глобально переживає криз, бо є таке поняття, як волатильність виборців. Дуже рідко, коли партії, які виграють вибори, повторюють цей успіх на наступних виборах. Є таке поняття, як немажоритарні інститути, які підточують, в принципі, демократію, тому що значна частина рішень схвалюється тими органами, які не є виборними. Про те, що насправді ці органи, які є виборними, а саме там грають свою гру переважно партії, вони втрачають свій вплив на процес соціально-політичного управління. Є таке поняття, як тривалість життя партії. В більшості країн світу, в Європі мається на увазі, за виключенням хіба що Великої Британії, Німеччини, можливо, Франції, партії довго вже не живуть, дуже мало хто переживає хоча б два виборчих цикла. І Україна вкладається в цей контекст. Тому що ми подивимося на українське партійне будівництво, то окрім «Батьківщини», яка 20 років проіснувала, і дійсно має от і осередки, і все інше, з усіма, так би мовити, застереженнями, які також мають місце, тим не менше, як структура зберігається і постійно з виборів до виборів демонструє результат. Це виключення. Тобто, якщо ми назвемо сьогодні на партії, які представлені в парламенті, то там нікого нема. Тобто, це все новостворені партії, тому що ОПЗЖ це не опозиційний блок, тобто це та політична сила, яка не була в минулому парламенті. Якщо ми говоримо про європейську солідарність, то це не БПП, тобто вони ребрендовані, але це також інша політична сила. Голосу взагалі не було, це просто хтось там заспівав фальцетом своїм, чи я не знаю чим, і далі ця партія кастратів і далі продовжує своє функціонування. Ні, вона була просто, хто там ще лишається? За майбутнє довіра? За майбутнє це взагалі депутатські групи, і вони партії-то існували. Ні, але в парламенті вони ж не як фракції, там є партії, безумовно, але вони так само створилися навіть вже після обрання в парламент. Так, пане Валентине, скажіть, будь ласка, а от «Слузі народу» вдалося вийти з тіні президента і стати дійсно партією? Тому що, в принципі, Андрій говорить про те, що вони як були політичним проєктом, так і залишилися. Ні, так я до того і веду, що, в принципі, політичний проєкт – це нормальна форма існування сучасних реалій. Я якраз до того і йшов. Тепер, що стосується «Слуг народу», я би назвав цей процес інакше. Я би назвав його конвергенція і дивергенція. Оскільки цю партію кліпали в швидкому авральному режимі. Нема нічого дивного, що там зібрали, як на Ноїв ковчег, кожної тварі по парі. І виявилося, що цих тварів кожної по парі, там виявилася непарна кількість. Розумієте? Що, власне кажучи, призводить до цього індербридінгу і інцесту. І певних збочень. Але треба розуміти, що це нормальний, в принципі, процес. Тобто, так, в межах цієї політичної сили будуть формуватися різні центри тяжіння. Навколо центрів тяжіння будуть формуватися, відповідно, ці от ядра, якщо хочете. Чи ці ядра розірвуть, умовно кажучи, їх на шмаття, чи це все-таки буде якесь центральне осереддя, навколо якого все буде обертатися. Сьогодні таким осереддям є президент Зеленський і його рейтинг. Тому що ми розуміємо, що подобається це, може не подобається, але «Слуга народу» – це пропрезидентська фракція. Що вони і їхній рейтинг є, як би сказати, взаємопов'язані. Я не хочу сказати, що там є, чим визначається, але вони є взаємопов'язані. Тому тут абсолютно нормальний процес і доти, доки, власне кажучи, нового осереддя не буде, вони будуть триматися докупи. А на сьогоднішній день вони будуть триматися докупи, тому що вони прекрасно розуміють. Окей, розвалиться «Слуга народу». От ми малюємо гіпотетичний сценарій. По-перше, як це має відбутися? Хтось має вийти, їх виключать. Тобто, якщо це будуть мажоритарники, то окей, легше. Вони вийшли. Це не означає, що будуть перевибори. Чому? Тому що є в чергу стоять, як ми вже говорили, щонайменше дві політичні сили, які залюбки війдуть в коаліцію. Якщо їхні вимоги будуть адекватними, то слуги цілком можуть на них пристати. Можуть не пристати, це питання дискусійне. Окей, не змогли знайти спільну мову, пішли на перевибори. І що? І левого частку цих людей, які сьогодні сидять в слугах, думають, що вони щось собою представляють, в підсумку виявляться за межами парламенту. Вони зацікавлені в цьому? Ні, не зацікавлені. Тобто є певні чинники, які змушують їх, центробіжні тенденції, так і від центрові тенденції. Але центробіжні зараз сильніше, так? Ні, я думаю, що на сьогоднішній день, що все-таки так. До центрові тенденції сильніше, тому що всі, хто потрапили в парламент, там дуже погано, там дуже низькі зарплати, дуже важка робота, дуже високі стреси, не можна дивитися в порно, заказувати проституток, треба декларувати доходи. Так складно, просто жити не можна. Але от якщо ти туди потрапив, ніхто туди ніколи не піде. Тому вони зроблять все, всі, розумієте, для того, щоб досидіти до кінця скликання. Для того, щоб це припинити, цю агонію, умовно кажучи, повинно статися щось реально надзвичайне. Я поки що для того не бачу передумов. Тарас, тепер до вас обох питання, для того, щоб підсумувати «Слуг народу» і йти відповідно далі. Хто з «Слуг народу» найкраще себе проявив в 2020 році? Пане Андрій, як ви думаєте? Або несподівано, хтось якось себе проявив, так неочікувано. Завершуючи минулий рік, це було останнє, про що я думав, хто з «Слуг народу» проявив себе найкраще. Ну так, ми неочікуваний канал, у нас неочікувані питання. 100%, ви б домашнє завдання якесь здавали, мінімум. Ви знаєте, наприкінці 19-го року, коли мені задавали питання про те, хто в оточенні Володимира Олександровича є людиною якій варто віддати належне за проведену роботу, я тоді називав пана Єрмака. Він знаходився в тіні, він, ну, в тіні мається на увазі, він не займав офіційної посади, яка називалась там керівник офісу. Він мав виключно плюси репутаційні. Тобто мова йшла про обмін військовополоненими, мова йшла про організацію зустрічі в нормандському форматі. Тобто суцільні репутаційні плюси. І тоді, на той момент, на цю людину мало хто звертав увагу, ну, принаймні, от, не особливо звертав увагу. Станом на сьогодні про нього сказати як про успішну людину, як представника «Слуг народу». Тому що ви запитуєте про «Слуг народу», я не розглядаю це як питання, які стосуються виключно депутатів. Мені здається, що сукупність речей, які пов'язані на сьогодні з прізвищем керівника Офісу Президента, вони деструктивно впливають на те, довкола чого об'єднуються взагалі «Слуги народу», тобто те, про що говорив Валентин, рейтинг президента. Тому що там збірна солянка. Я не кажу про те, що це все відповідає об'єктивній істині, тому що якби це було все так і опиралось виключно на факти, ми б бачили з вами кримінальні переслідування пана Єрмака чи тих людей, принаймні, які згадуються в тих чи інших розслідуваннях. Да, часто ці матеріали, вони так чи інакше, мають спекулятивний, замовний чи іншу форму інтересу. Але, знаєте, диму без вогню не буває, раз. І я не думаю, що відео за своїм, скажімо так, посилом, за змістом, да, які стосуються чи його брата, чи інформація, яка стосується і поширювалася там рядом народних депутатів, чи ті скандали, які так чи інакше ще будуть переслідувати команду Зеленської, стосуються вони спецоперації, яка чи була, чи не була і стосувалася можливості повернення військових злочинців для кримінального переслідування в Україну, да, так званий скандал з вагнерівцями, тому що наприкінці року він обростав новими подробицями. Вони всі так чи інакше чомусь містять в собі прізвище Єрмака. І мені здається, що в цьому ключі, ну, людина, яка неприємно здивувала, неприємно, тому що очікування, напевно, були інші. Це став саме він. Ну, а позитивно, ну, заради Бога, ну, тут, пробачте, хочете безуглого назву. Воно айсберг. Воно айсберг, так. В частині от саме партії. Хто з «Слуг народу» себе неочікувано добре, ну, чи може погано навіть там проявив? Дмитро Розумков, наприклад, себе проявив чи ні? Ні, ну проявив, і Розумков якраз є достатньо яскравим представником і відображенням тих процесів, які відбуваються в середовищі «Слуг народу». Ну, тобто, з одного боку, він нібито має власні амбіції. Ну, з іншого боку, він має певні погляди, які дисонують з поглядами багатьох його однопартійців. Ну, водночас він прекрасно розуміє, що поза зв'язкою з Зеленським і поза його сферою впливу і рейтингів, і іміджевих якихось репутаційних моментів, він на сьогоднішній день не є фігурою, навколо якої може сформуватися альтернатива. Ну, тобто, він, може, і хотів би стати, але на сьогоднішній день, ну, навряд чи це є можливо. Передумов немає, так? Тобто, ну, передумови якраз є, немає інструментарію можливостей, немає, фальшстарт можна просто, грубо кажучи, зробити і на тому погоріти. Ну, є інші групи, знову ж таки, в середовищі «Слуг народу», які також, можливо, хотіли би і бачити себе альтернативою. Ну, зрештою, всі думають, знаєте, король, віват король, да, здравствує король, коротше, і кожен думає, що буде далі, да, вибори все одно наближаються. Тобто, хто там може з ким поборотися, може на мене зроблять ставку, може я стану спадкоємцем, а може і не стану, а може взагалі король не буде змінюватися, то якби я зараз полізу і мене взагалі прихлопнуть, і не доходячи навіть до фінішної прямої. Тому, ну, ці процеси відбуваються, і Розумков в даному випадку якраз є яскравим прикладом. В тому, що він попри всі ці і свої власні там забаганки, і свої власні амбіції, і передумови, ну, тим не менше, прекрасно розуміє, що на сьогоднішній день середовище, архітектура вибору підштовхує його до того, щоб триматися докупи з Зеленським. Стартувати рано. І те саме відбувається і з багатьма іншими, я думаю, діячами. Це один момент. Другий момент. Неодноразово про це обговорилося, говорилося і ще раз говорилося, що Зеленському, коли вони завели таку величезну кількість цього абсолютно різнобарвного поголов'я Верховну Раду, ну, треба було знайти інструменти. Це батоги, я не знаю, пряники, що заводно, за допомогою чого можна було їх тримати в покорі і робити контрольоване. Не змогли знайти? Ну, я не знаю, не змогли, не схотіли, але на сьогоднішній день ми бачимо, що все-таки значно меншою мірою відбувається вплив на депутатів. А це питання до Арахамії і Корнієнка? Ну, Ну, до речі, це також дуже цікаве питання, да, наскільки фракція є координованою і керованою взагалі. Ну, можна задати і ці їхні групи, які вони там ділили, перерозподіляли. Ну, це є нормальний логічний процес. Скажімо так, що це сказав неочікуваним, ні, такого не було. Це нормально і закономірно. Ну, тому я не... є ризик, що їх в 2021 році поміняють? Арахамію, Корнієнка. Спробують когось іншого поставити, щоб навести лад. Ні, ну я не думаю, що розумієте, в чому справа. Я, ну, тут я би просто навіть не ставив би в один ряд, тому що все-таки, ну, Арахамії просто треба навчитися іноді жувати замість того, щоб говорити. Ну, іноді, да, він іноді дуже часто говорить те, що не варто було говорити, можна було поміркувати. Подарунок для нього на Новий рік – це буде жувальна гумка, так? Ну, і по-друге, для нього просто треба усвідомлювати, що його погляди, його власні погляди. Це одна історія. А погляди фракції, які колективно мають напрацьовуватися, це інші погляди. В цьому плані Корнієнко все-таки переважає Рахамію, бо той точно зайвого ніколи не говорить, і той чітко розуміє, да, де так думаю я, а так думають вони, а так, може, ми будемо думати, якщо ми всі разом погодимося. Єдиний прокол – це ситуація з корабельною сосною була, да? Там Корнієнко якраз говорив, а Рахамія мовчав. Корабельна сосна – це ж не було публічно, це інша історія. Ну так, не знали, що... Давайте так, вони розділяли відповідальність за сосну на двох, тому що один озвучив, інший не заперечив. Розпилять чи розділять? Ну, сосну розпилять, а відповідальність розділять. Це нормально. Але тут є ще один нюанс, дуже важливо, дуже коротенько, я хотів би на нього звернути все-таки увагу, що Зеленський на самому початку говорив, що недоторканих для мене не буде. Ну, і що якщо будуть якісь запитання до когось, то не треба буде ховатися під мою парасольку. І на сьогоднішній день ми бачимо, да, от, ну, нещодавні ці обшуки, які відбувалися Службою безпеки України в структурах тютюнового короля, який сидить в лавах якраз пропрезидентської політичної сили «Слуги народу», да, пан Холода. Ну, і пан Холода нібито в пропрезидентській сили, і пан Баканов, керівник СБУ, також не остання людина, да, з кола Зеленського. І тим не менше ми бачимо, що для Зеленського, мабуть, ну, цей принцип, що недоторканих нема, і що збереження, ну, якихось, я б не сказав, там, цінності цих принципів, бо я, в принципі, такими категоріями не оперую, але Зеленський, судячи з усього, все-таки, ну, намагається значно більшою мірою дотримуватися. Хоча я розумію, що багато хто буде говорити, що це там спроби там щось перерозподілити, тиску і таке інше. Але мені, чесно кажучи, байдуже, з якою мотивацією це робиться. Мені цікаво те, щоб ці кошти, які раніше не потрапляли до державного бюджету, тепер почали потрапляти. І в цьому аспекті, от якраз, байдуже, кожен депутат, от в майбутньому, повинен розуміти, байдуже, чи я сиджу в пропрезидентській фракції, чи не пропрезидентській, чи я взагалі депутат, чи не депутат. Чи, можливо, мені дійсно краще займатися бізнесом і не лізти нікуди, і тоді буду спокійніше спати. Оце, мені здається, вже є позитивними певними тенденціями. Гаразд. Дякую. Дякую, пане Валентине. Пане Андрію, давайте перейдемо до іншої політичної сили, опозиційної платформи «За життя». Ну, будемо рухатися за рейтингом, напевно, щоб не думали, що ми так перескакуємо просто. Та є певний критерій. Щодо підсумків, це зрозуміло. Здобутки тут частково пан Валентин зазначав, про місцеві вибори не будуть його повертатися. Давайте таке питання розглянемо. ОПЗЖ не є монолітною. Там є два крила. Одне крило – це Медведчуківське, інше крило – Льовочкін, Фірташ і, відповідно, Бойко. В них досить складні архітектура взаємовідносин, це завжди не була. Наскільки вірогідним є те, що буде розкол в цій політичній силі в 2021 році? Ну, ви знаєте, якщо представники одного із тих двох крил, про які ви згадали, ну, вони вірогідніше за все є, хочуть, в принципі, завершити своє політичне існування. І мова йде якраз про крило, яке тяжіє до Віктора Володимировича Медведчука при всіх його медійних ресурсах і фінансових ресурсах, то, в принципі, да, нехай влаштовують розкол. Вони полегшать участь Юрія Анатолійовича для отримання більш високого рейтингу у випадку позачергових парламентських виборів, знижуючи токсичність політичного проєкту пана Бойка. Тобто, в принципі, існує велика вірогідність того, що Льовочкін, Бойко і Фірташ, вони захочуть розвивати свій власний проєкт, у них є політична сила Республіканська партія України, якщо я не помиляюся, так? Чи ви дивіться, чи ви говорите, це було б позитивно для них, але цього не відбудеться? Чи це позитивно і може відбутися? Я кажу про те, що неприязнь один до одного існує. Це об'єктивна реальність. Але ця неприязнь не бере верх над політичною доцільністю. Бо політична доцільність цим двом крилам диктує те, що під одним брендом вони всі разом можуть знаходитись в парламенті. Порознь при наявності до однієї сторони, знову ж таки, медіа і фінансовий ресурс, вони не потраплять в парламент, а потрапить інше крило. В іншого крила є чимала кількість обмежень, як фінансового характеру, в першу чергу, так і понятійних домовленостей, так і домовленостей, які, напевно, знаходяться скоріше юрисдикційно на території Австрії, які теж обмежують поле для маневрів. Ну, це я говорю про крило Юрія Анатолійовича Бойка. Тому кожен, маючи плюси, мінуси, любов, ненависть один до одного, все-таки знаходять для себе можливим знаходитись в межах однієї політичної форми, яка називається «Опозиційна платформа за життя», ну, як мінімум, не мінусувати один одного, а намагатись рухатись паралельно. Тому що і ті рейтинги, які ми з вами бачили, де чомусь за дивним збігом міряються президентські рейтинги і Бойка, і Медведчука, які начебто представляють одну політичну силу, говорять якраз про те, що ну, хтось би спробував, хотів би спробувати. А це превентивний захід який, так? Ну, так. Ну, напевно, не варто просто цього робити. Я не розглядаю опозиційну платформу «За життя» як той проєкт, з якого можуть народитися дві самостійні партії, які сукупності своїй, електоральній, посилять позиції тих людей, які ідейно розділяють, ну, скажімо. А якщо частина Бойка Льовочкіна захоче знайти спільну мову, повернутися до спільного проєкту з Рінатом Ахмітом, наприклад? Тому що, дивіться, дивимося на місцеві вибори. Наш край, який складається частково з представників, які були раніше в опозиційному блоці, і це, до речі, крило ахметовське, тут не треба нічого вигадувати. Раз. Далі, сама опозиційний блок в деяких певних регіонах теж мають відповідний результат. Ми говоримо про те, що Бойко є найбільш електорально привабливим, ніж точно, ніж Віктор Медведчук. Не може тут якраз конструкція скластися в цьому? Зокрема, зараз визначають зближення значне Льовочкіна, наприклад, і Єрмака. От тут можна якось зіграти, тому що доцільно, що для «Слуги народу», якщо вони хочуть мати певний успіх, їм треба маргіналізувати дві полюсні політичні сили. ОПЗЖ з одного боку і ЄС з іншого. Чи це дуже такі, знаєте, оптимістичні якісь сценарії? Ігоре, я насправді готовий обговорювати будь-який варіант і будь-які конструкції союзів, так само, як і ті люди, про яких ви згадуєте, тобто, якщо мова йде про Льовочкіна і Ахметова, але тоді, коли вони ставлять перед собою спільну ціль і готові її досягати. Якщо цією спільною ціллю вони для себе бачать наступні позачергові чи чергові парламентські вибори, на яких заходять одна спільна політична сила, дві різні політичні сили, які об'єднують довкола себе менші політичні проєкти і формують на собі коаліцію, то такий союз можливий. До того часу ми не розуміємо, ні коли ці вибори відбуваються, ні, власне кажучи, чи є можливість у цих суб'єктів сформувати таку політичну силу, яка займе центристську позицію, підкреслюю, центристську позицію, і зможе об'єднати довкола себе принаймні 25-20% громадян України. Якщо таке їм вдасться, і вони виберуть не лише Бойка, але зі сторони, в тому числі, Ріната Ахметова, повинна бути пропозиція когось схожого, пробачте мене, на Діму Розумкова. І тоді... Нове якесь, певне, таке обличчя. Ні, не нове, а несподіване. Нове обличчя – це, власне кажучи, можна притулу туди засунути. І я думаю, що фракція «Голос» теж інтегрується в цей політичний проєкт в силу своєї гнучкості. Тому що це теж буде форма перемоги. Гаразд, дякую, пане Юрію. Пане Юрію, відрефлексуйте, будь ласка, на те, чи може відбутися відповідно цей розкол, і також питання щодо полюсності. Чи погодитесь ви з тим, що, наприклад, ОПЗЖ без європейської солідарності дуже складно буде існувати, і їхні рейтинги будуть обвалюватися, забери хоча б один із цих складових, оскільки вони, в принципі, на цьому один і грають. А ті лякалка ЄС для ОПЗЖ, для ЄС, відповідно, ОПЗЖ лякалка, ну і навпаки. Ну, так і є. Тому дехто говорить про це зажопєс об'єднання таке своєрідне, коли, власне кажучи, ті розказують про укрофашистів, а інші розказують про російський реванш. Але насправді, от ви спитали Андрія про те, що чи не зацікавлений Зеленський в маргіналізації своїх політичних опонентів. Він-то зацікавлений, але йому для того не треба докладати зусиль, тому що його політичні опоненти, здається, самі націлилися на політичну маргіналізацію. Тобто на сьогоднішній день... Це спосіб для них політичного існування. І спосіб існування і виживання. Тобто це логіка дуже проста, що краще ми збережемося бодай десь, ніж розпорошимо свої сили і взагалі припинимо існувати. Тому, окей, створив собі там якесь гетто електоральне Петро Олексійович, де він там вважає себе свячолим гетьманом. Була шоста палата, там були психопати, які вважали себе Наполеонами. Зрозуміло, що електоральне гетто Порошенка трошки більше, ніж шоста палата, але, в принципі, ролі сумісні. Що гетьман свячолий, що Наполеон шостої палати. Тобто якогось серйозного політичного впливу навряд чи це матиме. Водночас, повертаючись на протилежний бік, там ситуація трошки і легша, і складніша. Ну тому що там електоральне поле з одного боку нібито значно більше. Все-таки ми розуміємо, що біло-блакитного електорату на сьогоднішній день, да, тобто там чимало, і він значно меншою мірою розпорошений на оці от, ну, грубо кажучи, там праворадикальні, правоцентристські різноманітні політичні проекти, які між собою дуже жорстко конкурують. Ну тому що Петро Олексійович заліз на територію, яка йому органічно не належала, да? Тобто і там йому не дуже раді. Якщо ми подивимося, як у Львові він виступив прекрасно, в Івано-Франківську, да, в Тернополі, як в Хмельницьку, як ми бачимо, як там його зараз викидають з, ну, більшості органів місцевого самоврядування, да, цього рішу не дуже там йому раді. Так от цих історія трошки інша. Там з одного боку електорату нібито багато, з іншого боку цей електорат не настільки, ну, вибачте, зависів упоротий і значною мірою це вже... Це сказати, асимільоване, можна сказати, Зеленським. Да? Тобто це, власне кажучи, значно більш такий акцептивний, якщо так можна сказати. Ну і окей, ну вони можуть розвалитися на два проекти. Ну, на минулих виборах ми вже це бачили, да? Коли крило Бойка і Медведчука пішли одної колони, а Ахмета в іншої, і Вілкула. Чим це закінчилося для Ахметова і для Вілкула? Тобто, ну, зрозуміло, що є один рейтинговий кандидат, який репутаційно, ну, який значно менше репутаційно є неприйнятним, ніж Медведчук. Но Медведчук в публічній політиці – це є зловонний труп. Ну, тобто у нього немає ніяких електоральних перспектив. Да? Поки є вибори, він ніколи не буде ніде нічого вигравати. Ну, в цьому плані у Бойка є рейтинг, да? Там президентський, 16%. Він у них сидить, як Шариков, да, на своїх 16 аршинах, і сидіть буде. Ну, він може їх наростити, може зменшити, якщо там проти нього почнеться якась кампанія того самого Медведчука чи кампанія Ахметова. Але електоральне поле не зміниться. У них є проста логіка, що ми або ми змиримося з тим, що у нас є якийсь фронтмен, ну, який за те, що він у нас є фронтменом, вимагає певних, власне кажучи, для себе позицій, для себе, для своїх, ну, політичних прихильників. І ми з цим миримося і рухаємося якось разом. В обмін ми гарантуємо йому якісь медійні ресурси, фінансові ресурси. І тоді всі разом ми під однією парасолькою дійсно зберігаємося. Ні, можемо розпочати, продовжити цю внутрішню цю чвару, да, і намагатися розділити свій електорат. Ну окей, розділити. Ну в результаті знову ж таки потрапить туди Бойко з цим Льовочкіним. Ну так, наберуть менше, ніж, можливо, зараз набирає ОПЗЖ. А але всі інші взагалі туди просто не потраплять і будуть сидіти, і що далі, на своїх каналах розказувати про вакцину російську, ну, яка вбиває мозок, судячи по всьому. Але я думаю, що насправді одна риторика публічна, а інша історія, коли вони між собою говорять. Я думаю, що цей союз, як це, ні стільки меча і орала, скільки змії і черепахи, ну, він буде існувати і далі, тому що так просто диктує логіка самозбереження. Але насправді, ну, всі ці процеси, вони якраз, як не парадоксально, стабілізують Зеленського. Ну, тому що він, як, знаєте, така інертний газ, якщо так можна сказати, чи якась фізрозчин, який просто це, ну, різноманітно заряджені частини, вони потрапляють оце в поле дії Зеленського і там просто, коротше, розряджаються. Гаразд, дякую, пане Валентин. Давайте рухатися далі. Пан Валентин вже згадав Європейську солідарність, де ми всі її, в принципі, згадували Петра Олексійовича, сивочолого гетьмана. Скажіть, будь ласка, пане Андрій, чи реально Європейській солідарності стрибнути вище своєї електоральної ніші або гетто, як каже пан Валентин, ну приблизно це десь там 20%, я думаю, що максимум. І що їм для цього треба зробити? Ну, до 20%. Гаразд, до 20%. Що їм для цього потрібно зробити? Чи це вже, в принципі, для них нереальна абсолютно мета? Для початку я би визначився з поняттям електоральна ніша. Бо вони знаходяться в електоральній ніші крайніх правих. І Валентин абсолютно правий, що нікуди не зникає з нашої повістки «Свобода», яка, до речі, за дивним збігом якраз на телеканалах, які асимільовані з паном Медведчуком, займає дуже непогані позиції в частині представлення. Ну так буває. І чомусь не займає таких позицій на порошенківських каналах. На телеканалах Петра Олексійовича. Там є, як мінімум, крім самої «Свободи», ще на цьому ж полі колишні політичні проєкти «Добробатя». Ну, вони теж нікуди не ділись. І в залежності від того, просто зараз... Арсена Борисовича також є, Нацкорпу ще треба згадати. Ну, я би не став станом на сьогодні говорити безпосередньо про взаємозв'язок Арсена Борисовича з Національним корпусом. Ну, такий от прямий, особливо з політичною структурою. Тому що Національний корпус... Можливо, в силу того, що Арсен Борисович доволі впевнено себе почуває в Кабінеті міністрів, ну, перестав займати край радикальну позицію по відношенню до подій, які мають місце на Сході. Але це ж до часу. Але й подій на Сході, в силу, ну, тут треба ж тезу Володимира Олександровича озвучити, да, яка 4 місяці припинення вогню, поганого, але припинення. Да? А політичний процес не відбувається, то й немає підстав для того, щоб радикалізовувати якусь позицію чи підпалювати фаєри під стінами Офісу Президента. Тому я не готовий вам сказати, що в європейської солідарності є щось, крім назви, європейська. Ну, тобто, оцей тезис, який вони намагаються єдиний зв'язати в голові своїх виборців про те, що ми єдині, хто за Європу, він дуже просто розвалюється при правильній інформаційній політиці. Давайте дамо відповідь на питання, що таке Європа. Ну, просто, в яку Європу ви прагнете? Євроремонт. Євроремонт. Ну, євробляха. Євробляха. Може, європодаток. Ну, давайте європодаток. Почнемо з податків. Да? Ну, от і в цій частині, от коли, знову ж таки, просто не працюють належним чином з риторикою європейської солідарності їхні політичні опоненти. В тому числі не працюють, до речі, за дивним збігом їхні колеги по опозиції на медійних ресурсах пана Медведчука. Тому що южані наш начебто теж була за введення РРО, а зараз начебто ні. А якщо ми за європейську країну... Да її згадують про це. Ні, її згадують це вкрай м'яко і значно м'якше, ніж це повинні робити політичні опоненти між собою, які конкурують. Бо за Європу це за правила, це за правопорядок. А коли вам європейська політична сила говорить, люди, давайте стаємо, йдемо на вулицю з фаєрами, з факелами і не підкорюємося закону, то це не про Європу, я перепрошую. Ну, або стріляти, я сплачу штрафи, то це... Так, це трошки про інші речі. Тому в них немає електорального ядра, а на націоналістичні речі, на яких вони будували свою агітаційну кампанію, політичну агітаційну кампанію, вони насправді мають місце в чималій кількості політичних сил. І хто така європейська солідарність без Петра Олексійовича Порошенка? І тут, знову ж таки, можна провести паралель з тим самим Володимиром Олександровичем Зеленським. Та В'ятрович ще є, ну чого ви так зразу? Так, і донька Ар'єва. Ну дивіться, у В'ятровича є нюанс. В нього чудовий, як йому здається, бековий кейс за спиною, який називається Інститут національної пам'яті. І мені здається, що цей кейс при правильному підході... І ще кримінальне провадження за музеї. Я от про це намагаюся якраз і донести, що при правильному підході оцей кейс, який є його коником, цей кейс, який він виносить як людина, яка формує наше історичне надбання, може перетворитись для нього, в принципі, на надгробну плиту, яка називається «Кінець твоєї політичної кар'єри» і всього того, з чим пов'язана політична сила, яку ти представляєш. А ще зараз керівництво Європейської солідарності посилилося паном Омеляном, який теж є фігурантом декількох кримінальних проваджень. Так, і ці звіробіжі. Пілотки радянської армії, яка звільняє Західну Україну від німецько-фашистських окупантів. Дивіться, вони працюють, ну, ви ж відчуваєте, в кожному із цих людей він пронизаний європейськими цінностями. Повертаючись до Інституту національної пам'яті, я дуже розраховую на те, що Іван Геннадійович Баканов доведе до фінального і розумного результату і зможе обґрунтувати це суспільству, що обшуки були не випадковими і збитки, які заподіяні державі, насправді під благою метою були лише відображенням лицемірності всього того, що називається європейські цінності, які уособлює в собі політична сила європейська солідарність. Тому, коли я починав говорити про те, що є паралель з Володимиром Олександровичем, Петром Олексійовичем Порошенком, яким би Байдену не очолювали Сполучені Штати в наступному році, чи в поточному році, одне-два кримінальних провадження, знову ж таки, доведені до логічного кінця. І тут я розраховую вже на Державне бюро розслідувань, бо якщо ми призабули, то Петро Олексійович саме в цей час і наприкінці минулого року займався ознайомленням з матеріалами кримінального провадження. І я думаю, що ще декілька з них, в принципі, ну, як мінімум, можуть призвести до його засудження, раз, а далі хто стане лідером європейської солідарності? І де будуть їхні цінності? Ні, заради Бога. Пане Андрій, я за В'ятровича. Дякую вам. Дивіться, у нас зараз до завершення залишилося 3 хвилини. Тому я пропоную бліц невеличкий підхід, опитування для вас по 1,5 хвилинки на кожного, щоб ви одним реченням охарактеризували 2020 рік для кожної з політичних сил. Можливо, якщо хочете згадати ті, які ми не згадали, можете відповідно це зробити. Давайте з пана Валентина почнемо, але пам'ятайте, 1,5 хвилинки у вас і 1,5 хвилинки. Давайте «Батьківщина», ті, кого ми ще не залишили. Ні, так що Батьківщина реально може бути задоволеною. Ну, по-перше, може бути задоволеною результатами своїх виборів до органів місцевого самоврядування. В контрі продемонстрували, що система працює. Тобто це другий за кількістю кількість мандатів, другий за кількістю кількість голів. Ну, там третій, здається. Ну, самовисуванці, просто ми ж говоримо про політичні сили, порівнюємо. Це є блискавичний результат. Далі, я вже говорив, що у разі розвалу монобільшості вони є одним з основних претендентів на формування коаліції. Навіть якщо буде розпуск парламенту, ну, так само є одним із гіпотетичних можливих партнерів для формування нової коаліції. Тобто, в принципі, їм головне просто далі займати цю позицію, таку вичікування розумного, тобто генерувати якісь ідеї, та сама Тимошенко, давайте ж не будемо забувати і про цей антикризисний центр, як вона пропонувала створити, можна дуже багато. Тобто, от вона, на відміну від інших, не займає цю позицію паразитарної опозиції, коли все погано і ми нічого не робимо. А всі інші, ну не всі інші, разом з нею. Тобто, сказати, що хтось за результатами цього року зазнав поразки, ні, таких нема. Всі, в принципі, втримали ті свої рубежі, які для них є принципово важливими. Ну, стратегічно, я просто не бачу жодних перспектив для зростання європейської солідарності і ОПЗЖ в нинішніх умовах. Їм треба коригуватися якось більше до центру. Ну, а Зеленський і його «Слуга народу», ну, йому просто треба зрозуміти, від центрові тенденції візьмуть голову, чи доцентрові. На сьогоднішній день все-таки схильно думати, що вони втримують. Дякую, пане Андрію. Я до вас тоді. Голос вже згадував. Давайте за майбутнє, довіра і там пропозиція, наприклад. Що ви про них можете сказати? Мені більше всього з точки зору перспектив і з точки зору заявлених планів, тих планів, які будуть реалізовуватись, це, мені здається, доречно говорити про пропозицію. Пропозиція? Так, значно більш доречно говорити про пропозицію. Все-таки токсичність за майбутнє пов'язана з Коломойським і з аналогіями, які проводяться з «Укропом». Вони очевидні, і вони не дадуть можливості цій політичній силі рости так, як вони цього прагнуть. А те, що вони вірять у міф, той міф, який називається, що ми завели депутатів, і це спроєктується в подальшому на парламентські вибори, маючи діалог з одним із їхніх представників, я, на жаль, був вимушений розвіювати ці міфи, бо є ще така історія, як було партійне висунення. І це партійне висунення абсолютно не означає, що виборець віддавав голос за партію, а не за кандидата. Тому от ці речі не можна пов'язувати. Але 200 тисяч голосів виборців було достатньо на минулих парламентських виборах, щоб подолати 5-відсотковий бар'єр. Я впевнений, що в 3 містах-мільйонниках, обласних центрах, де пропозиція, по-моєму, вони отримали мерські посади, вона ці голоси може не збирати. Гаразд, панове, я вам щиро вдячний, що ви виділили час і завітали до нас на ефір. Я дякую нашим глядачам, що ви зробили нас частиною свого дня. Дивіться Апостроф ТВ і пам'ятайте, що перший погляд на політику зазвичай оманливий. Тому ми з вами тут, в цій студії, читаємо її між рядками.